На ще одному пекельному напрямку Бахмутському розпитаємо Олеся Маляревича, молодшого сержанта роти ударних безпілотників та артилерійської розвідки 92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго ранку! Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Пане Олесе, розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію у вашому секторі. 92-га окрема штурмова бригада тривалий час працює на півдні Бахмуту. Ми зараз знаходимося в активній обороні разом з іншими бригадами. Ворог вчиняє дані штурмові дії щодня, але ніяких технічних і територіальних успіхів немає. Тобто завдання по обороні цієї лінії виконується. Угу. А хто зараз протистоїть вам? Чи можна про це судити вже зараз? Ну, ворог кидає в бій все, що має. Це і мобілізовані, і професійні, і ВДВ, тут, і штормзет. Немає такого, як раніше, там півтора роки тому, коли там заходила якась там бригада в повному складі. Вони кидають в бій все, що мають, і постійно підтягують нові резерви. Тобто мобілізаційний ресурс у них є, він потужний, жива сила у них є, але вже звикли до цього, знаємо, як з ним працювати. От вчора, наприклад, був дуже потужний прорив зліва від нас, там, і силами двох бригад він був зупинений. І на наші дрони працювали досить неефективно. Там 9 одиниць техніки було знищено. Тут працюємо. Я чому запитав? Тому що напередодні з'явилося відео, його оприлюднили службовці однієї з бригад, які захищають, здається, Авдіївський напрямок. І на цьому відео зафіксовано знищення там підрозділу російського. І бійці твердять, що знайдено зафіксовані шеврони колишнього ПВК Вагнера. Чи відомо вам про це? Чи помічали ви або ваші побратими найманців Вагнера? Ну, точніше, колишнього. Ну, прям так, щоб шеврони розглянути, у нас такого немає. Все, що лізе, рухається, їде в нашу сторону, летить, все знищується. Угу. Вагнер, то це не Вагнер. Та якщо взяти в полон, можна розглянути, там, допитати, так не знаємо. Ми просто можемо бачити по якості руху живої сили, по комплектації, що це за підрозділи можуть бути. Але яка якість комплектації у них? От, до речі, цікаве питання. Ну, це можна дивитися по картинці, коли ти бачиш, як рухається колона, як вони спішуються, як воюють, як вони протистоять нашим дронам та намагаються відстрілюватись. Це видно, коли штормзет, коли регулярні війська, коли ВДВ. Це видно завжди, так. А чим вони воюють? Чи достатньо в них, ви сказали, що достатньо мобілізаційного ресурсу, а чи достатньо в них зброї, боєприпасів? У них достатньо всього. Всього вдосталь. Артилерія працює постійно, перевага шалена. По дронах вони теж переважають. У нас єдиний шанс – це розвивати нашу дронову компоненту. Ось, і працювати більш якісно, більш уважно і професійно. Угу. Саме тому ми зараз, наприклад, наш підрозділ активно шукає нових рекрутів, наш батальйон БПЛА. І ми беремо не кількість, а якість. Тобто ми шукаємо дійсно мотивованих військовослужбовців. Угу. А що потрібно, щоб до вас потрапити? От, наприклад, я не знаю, що в людини має бути? Там гарна реакція, досвід? Чого? Ну, якщо казати взагалі про мобілізацію, то в першу чергу людина має бути мотивована. Нам не треба люди, яких закинули в бус і відправили на фронт там, через учбовий центр. Угу. До нас приходять люди, до наших підрозділів, виключно ті, які захотіли йти в армію, захотіли захищати Україну, захотіли працювати саме з нашим підрозділом. Ми їх ведемо з першого їхнього кроку до військкомату, коли туди потрапили. Ми знаємо, де вони, що роблять. Вони проходять паралельне навчання. Вони вже знають, до кого навіть потраплять у відділення і взвод. Ось, тож нам потрібні люди, які думають головою, які хочуть жити і хочуть так, щоб жилася наша країна. І хочуть дійти разом до перемоги. Тобто у нас взагалі пріоритет завжди – це життя воїна. В нашій бригаді, в нашій бригаді знають про це. Угу. Друге – це збереження технічних засобів. І третє – виконання бойового завдання. От саме в цих трьох таких основах і лежить наш успіх, я вважаю. Угу. Думають головою, не втрачають її у надзвичайній ситуації, які постійно, так. Правильно я розумію?
Да. Скажіть, будь ласка, що стосується технічної частини? Ну, зараз дрони, ну, ви знаєте точно, і ефективний інструмент, і в тилу це тренд, майже всі донатять як мінімум. Дехто вчиться літати, дехто навіть там вчиться збирати дрони, програмувати і так далі. Михайло Федоров, до речі, ви, напевно, чули, віце-міністр цифрової трансформації, взагалі закликав 2 дні тому збирати дрони вдома. А чи реально це зробити? От як фахівець, як ви дивитеся на таку заяву, ну, що просто вдома можна збирати? Я скажу так, починалося з того, що люди просто збирали гроші, купували дрони, готові десь там за кордоном, там в Китаї, в Європі, в Америці везли сюди. Потім ми навчилися тут на лінії фронту, обладнали такі майстерні, доробляти ці дрони. І навіть коли у нас не вистачало батарей, ми складали їх з маленьких акумуляторних батарей, великі акумулятори. Ми перекручуємо дрони, докручуємо ті девайси, які нам потрібні. Але останні місяці вже все частіше трапляється таке, що навіть школярі старших класів збирають вдома дрони і передають. Вони мають підтримку волонтерських центрів, або вони співпрацюють вже з військовими підрозділами, які надають технічні засоби, і вони їх скручують. Тобто фактично це руки і голова, очі ну, на аутсорсингу. Тобто не на лінії фронту, а десь в тилу. І для конкретного підрозділу це збирається. І це дійсно працює. Тобто цей заклик, він робочий. Це не якась там, знаєте, там піар-акція. Це дійсно може працювати, якщо людина, яка хоче це робити, може знаходиться в тилу і надати необхідні технічні засоби, вони це зроблять. Да, це не складно. Пане Олеся, а от яка якість цих ну, агрегатів, цих дронів, зібраних у тилу школярами, як ви сказали? Я поясню, чому я просто питаю. Тому що, ну ви знаєте, роками, напевно, десятиліттями вважалося, що ВПК – це, значить, така, там, значить, генерали ходять, це якісь заводи працюють таємні. І тут школярі скручують дрони, які ефективні на лінії фронту. Це ж, ну, розрив шаблона, ви розумієте? Дрони FPV, якщо казати про FPV, це конструктор Лего. От є технічні засоби, їх зібрали на одній рамі, вони працюють. Керувати цим дроном – це вже інше питання. Прикріпити до нього боєприпас, щоб він вибухнув правильно – це теж інше питання. Це вже ми робимо на лінії фронту, у нас є вже спеціально навчені люди. І, до речі, навіть інженерів по роботі з боєприпасами ми теж шукаємо і знаходимо. Тобто це, ну, зібрати дрон не складно. Треба, ну, в один раз це зробити, і потім це як конвеєр робиться. Скажіть, будь ласка, окрім дронів, з дронами будемо вважати, що розібралися на тепер, а от окрім дронів, які є ще потреби? Ви згадали про те, що у противника там перевага у озброєнні і амуніції, а що нам потрібно? Якщо говорити про наш підрозділ, взагалі, то про ЗСУ, ну, найбільше потрібно це дрони, в першу чергу. Вони зрозумілі, вони відома вартість, знаємо, де брати. Ну і пікапи та ремонт техніки. В принципі, ті потреби, які зараз дійсно потрібні. Вся решта у Збройних сил України є, я вважаю. І форма, і їжа, все цього достатньо, і медикаменти, технічні засоби. Да. А скажіть, будь ласка, не можу не запитати, ну, оскільки зима, холодно і так далі, а наскільки зимові оці умови вплинули на перебіг бойових дій, і наскільки вони вплинули, ну, на умовний, звісно, на дуже умовний, це метафора, комфорт в лапках наших вояків? Ну, коли морози, ви знаєте, що відбувається, наприклад, з вашим мобільним телефоном, десь там на зупинці його дістаєте, одна-дві хвилини, і він вже починає підторможувати, правильно? Так. Пригальмовувати. От так само відбувається із нашою технікою. Для того, щоб цього не було, ми використовуємо ті самі хімічні грілки та інші рішення технічні. У нас же друга зима, ми вже маємо досвід зими, хоча минула зима була не така сувора, як зараз, але ми до цієї зими виявилися готовими. Наш підрозділ, наша бригада. Ну і дякуючи волонтерам і головам міст, які нас підтримують постійно, ми маємо ті хімічні грілки вдосталь. Тобто всі підрозділи отримали вчасно перед морозами хімічні грілки. Якщо їх використовувати, то дійсно це проблема вирішує. Тобто грілки, якщо ми перший рік і там навіть другий знали, що грілки потрібні воякам, то зараз ви твердите, що ще й техніці потрібні грілки, так? 50% всіх наших грілок для техніці. Тобто в нас ставлення до нашої техніки як до людей, тому що, ну, ми залежні один від одного. Що якщо техніка не працює, все, можна згортати речі і піти собі. Абсолютно раціонально. Пане Олесю, я вам дуже дякую за вашу службу, це найперше, за ваш час і за цю розмову, це дуже приємно і дуже важливо. Дякую. Це Олесь дякую. Маляревич, молодший сержант роти ударних БПЛА та артилерійської розвідки.
92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка Збройних сил України про ситуацію на Бахмутському напрямку. Гарного вам дня, будьте здорові. До побачення. Дякую. На все добре. До побачення.